Субсидии теперь будут начислять от прибыли на момент обращения, а не за прошлый год, сообщил министр соцполитики. Такое постановление принял Кабмин. Помощь теперь могут оформить и те, кто делал дорогие покупки или что-то продавал. Впрочем, такие случаи будут рассматривать специальные комиссии. Важливе рішення з точки зору соціального захисту, яке стосувалося регресних виплат інвалідам праці. Раніше ці виплати, які були спрямовані на відшкодування шкоди за завдано їхньому здоров'ю, люди, коли включалися ці виплати в сукупний дохід домогосподарства, вони кошти ці включалися і використовувалися фактично для оплати житлово-комунальних послуг. Після прийняття вчорашньої постанови цього не буде.